So, hi Melvin, how are you doing? Почуваюся добре. Мені незвично бути тут по тій причині, що у мене завжди в голові все, що відбувається в Україні, і те, що я туди повернуся зараз. І тому у мене такий трошки я не звик до миру в країні вже. So we are very happy to welcome you in Copenhagen. Is it your first time in Denmark? Вперше, так. Yes. So how many songs will you sing tonight? Скільки пісень сьогодні почули? Three songs. So there will be Dream Lover. Yes, and This Letter. Yes. And Expectation. This is a song in Ukrainian language, but English version. Yeah. So you were taking part in Eurovision 6 years ago in Lisbon. What do you keep in mind from your first experience with the song Under the Ladder? Як давно це було? Мені здається, що я взагалі не пам'ятаю себе того. Але можу впевнено сказати, що це був один з найчудовіших років в моєму житті, тому що це було вперше, мій перший вихід на таку величезну аудиторію. Тоді, якщо не помиляюсь, було 60 тисяч щось, да? Щось у залі, щось більше 60 людей на арені. І мене всі запитували, чи боюся я? А я відповідав, ні, це ж була мрія. Чому я маю боятися мрії? Мене запитували про те, що чого я, чи боюсь я такої аудиторії. And you tried this year again at Vidbeer 2024 to compete in Eurovision with the song Dream Lover. So Dreamer. Sorry, yeah, excuse me. With the song Dreamer. yeah. Are you happy with the results and do you want to compete again in the future? Я взагалі не люблю програвати, але я розумію просто найголовніше, здається, що багато хто, можливо, не розуміє. Перемоги нас нічому не вчать, нас вчать лише програші. Even in the bad times you always keep something good. У мене просто гарний психотерапевт є. Is it important for you to sing in foreign countries now with the war and everything? Mm-hmm. It's important for you to sing and to represent Ukraine in the whole world? Дуже важливо. Дуже важливо. Я розумію при тому, що так важко знаходитися тут, розуміти, що відбувається в моїй країні, але я розумію, що водночас це дуже важлива місія, тому що чим більше я можу співати, тим і більше я можу розказати правди світу, яка відбувається у нас в країні. І тим більше дискредитувати російське медіа, яке так намагається збити європейців з пантелику. And when do you come to Paris? We want to see you. That's my dream. А так як я мрійник, я обов'язково здійсню також цю мрію. Я мрію про власний концерт в Парижі. Моя подруга вже знаходиться у Франції. Вона туди приїхала під час повномасштабного вторгнення. Це мій гример. І вона постійно каже, приїжджай, давай, ми тут зробимо тобі концерт, давай скоріше. Тому, Рокс, я тобі передаю вітання. Yeah, let's do it. Soon, very soon, yes. I'll be there. Yeah. So, yeah, do you have a message for your fans? For example, we have a weekly chart on our radio, EFR12 radio, and many fans from Ukraine and abroad always vote for you each week. As soon as you release a song, there is always votes, so many votes for Melovin, and you are very, very, very often number one. So do you have a message for your fans? They are so loyal with you. По-перше, пам'ятати, що найголовніше в цьому житті – це ви самі у себе. Знати, що якщо відбувається війна або в країні, або всередині у себе, треба акумулювати все, що в тебе є, для того, щоб народити щось більш прекрасніше, ніж ця клята війна. І третє, останнє. Не живіть ніколи майбутнім, не живіть ніколи минулим, бо це сюр. Живіть просто зараз, тут, створюйте нову історію свою, пишіть свою історію і не передавайте нікому це право, цю ручку, нікому іншому. Nice. And final question. As you are a dreamer,
So which artist do you want to sing with? Elton John. Elton John. Yeah. Yeah. Soul legend. Yeah. Okay, thank you very much. It was lovely to talking to you. Yes. Yeah, we never know. Maybe Elton John will see the video and contact you. Hey, Melobin, I want to do a song with you. Yeah. Do you mind? Exactly. Yeah, thanks. Thank it you was so lovely to talk to you. Thank you. And enjoy your gig tonight. Thank you.